Дорогі друзі, у нас сьогодні хороше собрання. Часть тяжелейших больних, які, по суті, не мали ніяких шансів на виживання. В відділенні реанімації сепсиса вони поступили з усіх, по суті, районів нашої області. Вони виздоравливають, і ми готові сьогодні вам доложити, що четверо из них сегодня снимаются с аппарата ИВЛ и будут переводиться поэтапно в отделении пульмонологии на выздоровление.